П'ять вимог висунули батьки кропивницьких учнів до міського голови Андрія Райковича та депутатів міськради щодо покращення якості освіти. Це виділення коштів на фінансування груп продовженого дня, поділ класів на підгрупи, прозорий розподіл коштів між школами, проведення інвентаризації закладів освіти та їх фінансова автономія. Нагадаємо, батьки учнів шкіл Кропивницького розпочали мітингувати під стінами міської ради о 9:30 ранку. Ось так із плакатами в руках тут зібрались близько 20 батьків. Наші вимоги – це виділення коштів і фінансування для поділу класів для вивчення української мови, для поділу класів для уроків праці, для варіативної складової, для збільшення груп подовженого дня. Бо це катастрофа зараз. Друга вимога – це прозорий, відкритий, зрозумілий і справедливий розподіл грошових коштів між закладами освіти, оскільки на сьогоднішній день цим централізовано займається управління освіти, і ми бачимо на освітній карті Кропивницького, що на одного учня, наприклад, 18 чи 16 школи приходиться 12 тисяч, а, наприклад, там 17 школі 27 тисяч. Ми не розуміємо, чому наші діти не в однакових умовах. Я писала лист Міністерству освіти, на який мені прийшла відповідь. Відповідь прийшла, що за наявності 28 дітей в класі має бути поділ. Вони сказали, вимагайте від місцевого самоврядування. Ми хочемо знайти прогалину, де саме ми втрачаємо можливість поділ на підгрупи. Я зробила вибірку по кожній школі. Там, де розібрала перший клас, скільки це дітей, скільки він має повністю по всіх школах, я зробила вибірку. Там, де дітей 28 і більше, я відмітила жовтим кольором. У мене одна дитина навчається в класі 32 учня, інша дитина навчається 30 учнів. Якщо зараз поділ забереться, ми зараз в шостому класі. Я боюся, що ми знову будемо здавати завдяки репетиторам. Свої вимоги батьки виклали у листі звернення. Його направлять до міського голови Андрія Райковича, депутатів та управління освіти. Зі зверненням батьки йдуть до міського голови Кропивницького. У відповідь Андрій Райкович скликає усіх директорів шкіл до розмови. На дві години, будь ласка, директорів шкіл, всіх, без виключення. Сюди, ми з вами, адміністратори, також сюди, представників громади, хто вважає за доцільне, також прошу прибути на нараду, вибрати формат, в якій кімнаті ми зберемося, щоб місця хватило всім. І будемо в Що? До якої кімнати? 215. Зараз перерва буде, бо зараз треба визвати сюди директорів шкіл. Я ж не буду за роздолбая директора слухати, розумієш, що планка не прибита. Я должен прибити планку. Я зараз їй приб'ю планку. Чи йому? Ні, я питав, в якій кімнаті. Зараз приб'ю планку, розумієш, так, як треба. Ми, да, в якій кімнаті, в сесійній залі. За дві години директори шкіл, представники влади, депутати та батьки збираються у міській раді. В трьох мамах вони представники батьків. У них є питання, ті, на які ми знаємо відповіді. І чому ми, керівники, педагоги, зібрались, то у нас тільки роботи є? Ця нарада повинна закінчитися протоколом намірів, меморандумом. Ми повинні чітко сформувати не лише нашу програму, а наповнити її баченням батьків, врахувати їхні побажання і виконати в обов'язковому порядку. Нічого дурного до сьогоднішнього дня, вибачте за грубість або за відвертість, да? Неполітичну лексику. Вони мені не сказали. Ми з ними ведемо діалог давно. Можливо, гостро ставлять питання, можливо, упереджено ставлять питання, але вони батьки. Одна з присутніх мам Євгенія Захарченко оголошує вимоги батьків. Серед них – інвентаризація закладів освіти та закупівля одномісних парт. По оптимістичному сценарію ми зможемо отримати парти для нуж, може, до 1 грудня. Чому парти – це важливо? Так, дітям є де сидіти, але ж ви знаєте, що таке нова українська школа. Перший місяць дається на те, щоб діти виробляли в собі комунікаційні якісь якості. Так, концепція роботи в команді.
вміння слухати, вміння вирішувати в маленькому колективі з 4-5 учнів, розподіляти обов'язки і досягати спільного результату, можливо, коли діти можуть вміть разом сісти і щось зробити руками. Якщо вони будуть за тими важкими двомісними партами, то у вчителя, вибачте, розв'яжеться грижа, якщо вона буде тягати оці 18 парт туди-сюди совати. Фінансування витрати на одного учня, чим більше школа, тим витрати менше. Тому що це одна будівля, туди враховується вся заробітна плата, харчування, витрати на енергоносії, на утримання. Зараз задача наших директорів і вчителів початкової ланки, щоб ми створили стільки ГПД, щоб вони були реально працювали і працювали в режимі дня, які нам, значить, я закінчу потім. Значить, щоб вони працювали, як потрібно сьогодні батькам. Пропозиції від закладів до меморандуму, від адміністрації, від батьків до 5 вересня. Марія Староста, Олександр Донцов, Роман Сташенко. День за днем.